Гармата практично готова до бою на вогневій позиції секунд за 20. Через 20 секунд ми вже можемо відкривати вогонь. Тому що ще в дорозі на під'їзді до вогневої позиції у нас є вже координати цілі, які ми завели в комп'ютер. І комп'ютер вже все розрахував. Ми тільки стали, 20 секунд розгорнулися і вже можемо відкривати вогонь. Скажу, отримали недавно. Враження, ми дуже задоволені, дуже вражений цією гарматою, працює безвідмовно, дуже точно. Барабан може випустити 21 снаряд менше, ніж за 3 хвилини. Ця система вперше використовується в бойових діях в Україні. І залежить від того, як вона себе покаже, така буде її доля.